Горе чорним крилом вдарилося у шибку хати родини Гаркавенків із Делятина. Тривожний звук трембіти зібрав на її обійсті силу людей. Вони прийшли віддати останню шану молодому односельцеві, який прийняв рішення відстоювати рубежі України і загинув у боротьбі за неї. Вірив в перемогу в цій нерівній боротьбі. Завжди проявляв ініціативу. Загинув при виконанні бойового завдання. Він проходив службу в різних підрозділах, в різних добровольчих батальйонах. Всі його шанують, всі мають про нього лише позитивні відгуки, позитивну пам'ять. Важко говорити, коли гинуть справжні патріоти. Важко говорити, коли і важко воювати, коли попереду ворог, агресор, який окуповує нашу землю, а позаду ворог внутрішній, який роз'їдає Україну, отак як той хробак. Важко боротися проти цього, але я впевнений, оце нас тільки гартує. Я особисто не був знайомий з Анатолієм Морячком, але ми неодноразово приїжджали в Піски і передавали допомогу і для батальйону УН, і для батальйону Карпатська Січ, і взагалі до всіх добровольчих батальйонів. І знаючи цих хлопців, що ці хлопці віддали своє найдорожче життя за українську державу. І поклавши життя на вівтар за українську державу, такі хлопці, як Анатолій, вони тільки дають дороговказ нам, щоб ми могли виборювати цю українську державу і нищити окупанта, і нищити внутрішнього ворога. Простір пронизує плач матері, яка навіки прощається із сином, і дівчини, яка ніколи не стане його дружиною. Квіти, вінки, траурна музика і прощальна хода, якій не видно кінця. Чи дороги, колона дітей і дорослих зі свічками та фотографіями героя, дехто на колінах. Сліз не стримував ніхто. Незважаючи на довгу дорогу у кілька кілометрів, труну із тілом бійця військові несли на руках. Морячок – так ніжно називали Анатолія бойові побратими, бо перше місце його військової служби – морфлот. А далі – війна. Дуг правий сектор, батальйон ОУН, 93-я окрема механізована бригада, район шахти Бутовка Донецької області, де 30 січня 2016 року перестало битись його серце. Моряк, снайпер, сапер – усе вмів, усе міг. Для України це неоціненна втрата. Ми познайомилися з ним у учбовому центрі Десна. Тоді підбиралась група снайперів. Його вибрали як самого трудолюбивого, врівноваженого, морально стійкого. Професія дуже, як і снайпер, так і мінер, сапер – це дуже небезпечна професія. Ну він скрізь був добровольцем. Позвонив мені в самий-самий перед смертю, часа за три. Випіляв якорь. Хотел подарить. Мы всегда с ним прикалывались так, шутками. Хороший хлопец, царство небесное. Для Надвірнянщини це четверта втрата військового на війні. Поховали Анатолія на кладовищі у рідному селищі Делятин. У бійця залишились тато, мама і рідна сестра. Рівно місяць тому хлопцеві виповнилось 25 років.